що під час виконання завдань заборонено мати пристрій. Тобто у тестуванні і в аудиторію учасник приходить, ну, грубо говоря, чим хоче. В кожній аудиторії є стіл для особистих речей, де треба покласти мобільні телефони, навушники, всякі там плеєри, всі будь-які пристрої щиплені. Я акцентую увагу на чому. Якщо людина, ну, наприклад, дитина навіть добре вчиться, і дуже добре вчиться, не знасть українську мову, тобто здасть якось менше 100, як ДПА їй зарахують 1, 2, 3. Бо в нас нема негативних оцінок. На школі є всі оцінки позитивні. І оцей бал з української мови ДПА буде в атестаті на все життя. Бо атестат уже не перездають. Атестат – це те, що за школи будуть можна перездавати сертифікати. І тому, ну, розкажіть дітям, а ще краще я вам кажу, не давайте їм ті всякі флешки, навушники, ну, дуже тяжко, це ви собі не уявляєте. Інфарктні стани батьків, і особливо коли це українська мова, то це минулого року це було просто рік втраченого часу, а цього року додається, крім року, ще бал в атестаті.